Українські екологи зафіксували масовий мор риби на Південному Бузі. Течія прибиває до берега 10-кілограмових товстолобиків, коропіл, щук і судаків. Мертвою рибою вкрите й дно водойми. Пояснити, що саме відбувається з рибою, поки що не може жодна з профільних установ. Прокуратура міста вже доручила екологічним і санітарним службам негайно з'ясувати причини мору. Одну з версій про перевищення допустимих норм аміаку у річці вже відхилили. Дуже все воняло, ми не знали, що це робиться. А потім старі рибаки говорили, що з Наркевичі суркового заводу випустили дуже багато якоїсь нечистоти, і вся риба поздихала, і до гори животом всі пливали. Встановити причину загибелі риби на даний момент неможливо, оскільки дослідження мертвої риби не проводяться ветеринарною службою, а оскільки зараз йде льодохід і дуже великий об'єм води пропускається, скоріше всього, якщо і було щось, то воно з течією було унесено.